І запрошую до слова народного депутата Сергія Лещенка. Доброго дня, українці! Сьогодні в мене брифінг присвячений темі, яка вже неодноразово лунала з цього прес-пойнту і з трибуни парламенту. Це намагання забудови в Києві найкращих, найласних шматків землі з метою викачувати гроші з українців, з метою за допомогою земельної мафії позбавити Київ або архітектурних пам'яток, або в черговий раз пошити всіх в дурні, і щоб люди вкладали гроші в незаконні будівництва. Але сьогодні конкретний брифінг присвячений подіям минулої п'ятниці. Як депутат разом із групою активістів ми були на особистому прийомі в міністра освіти Лілії Гриневич. Цей прийом стосується теми, яку я супроводжую як депутат вже не перший місяць. Це намагання одного з київських забудовників, зокрема Вагіфа Алієва, побудувати другу чергу торгового комплексу, який називається Ocean Plaza, прямо на метро Лебідська. І це впритул до об'єктів, які належать до управління Міністерства освіти, так званий будинок «Літаюча тарілка». Вже не один раз ми ходимо до міністра з вимогою, щоб міністр, яка, власне кажучи, управляє тарілкою і впритул до якої будується цей торговий центр, щоб за сприяння міністра і разом з громадськістю ми побачили цей проект, який будується. Тому що, повторюся, є серйозні побоювання, що цей торговий комплекс, який будується впритул до тарілки, який є в управлінні Міністерства освіти, що він знищить цей пам'ятник архітектури в стилі бруталізму, в стилі модернізму, і Київ позбудеться черговий раз одної з визначних пам'яток архітектури на догоду хижацькій забудові. Отже, що ми мали на цьому засіданні, це складно передати словами. Замість міністра прийшов її заступник, пан Греба, той самий заступник, який раніше був заступником в кабінеті Яценюка, який фактично призвів до зриву процесу формування незалежного органу запобігання корупції, НАЗК. І зараз він працює з заступником Гриневич, який почав робити все можливе для того, щоб громадськість не почула, який, власне кажучи, буде цей проєкт забудови, щоб громадськість не почула запевнень, що проєкт, який будується, він не буде нести жодної шкоди будинку літаючої тарілки, який, повторюся, є одним з визначних пам'яток архітектури сучасного світу в місті Києві. Тільки завдяки тому, що ми домоглися присутності, яка пізніше прийшла, пані Гриневич, цю вакханалію нам вдалося зупинити. Але досі ми не побачили проєкту. Це триває вже. Липень, коли на перший раз обіцяли, зараз, потім був серпень, потім вересень, вже жовтень почався, проєкт не показаний. Тому я знаю, що керівництво уряду дивиться, і в тому числі брифінги з Верховної Ради. Я хочу повторити вголос, що пані Лілія Гриневич почула. Прошу вжити заходів, щоб забудовник показав цей проєкт. Прошу зробити так, щоб ваш заступник, пан Греба, який вже проявив себе з негативного боку, щоб він не став тією людиною, яка легалізує цю хижацьку забудову, повторюся, яка може знищити архітектурну пам'ятку. Зробіть так, щоб громадськість, щоб кияни потім не проклинали ні вас як міністра, ні цю команду, яка зараз є при владі, щоб ми бачили цей проєкт і щоб нам не довелося звертатися потім до світової спільноти. Тому що, повторюся, в цьому будинку, в цьому торговому центрі, який будується в до тарілки, збирається розміститися магазин компанії «Ікея». Вже всі політики прорекламувалися, що «Ікея» приходить в Україну, тільки ніхто не сказав про те, що вона приходить в той центр, який може знищити архітектурну пам'ятку. Давайте не будемо піднімати міжнародний скандал, а зрештою, нехай забудовник під тиском Міністерства освіти покаже цей проєкт, який вони давно вже мали показати на розсуд цієї громадськості. Дякую за увагу, і як депутат я буду і далі вимагати, щоб було дотримано закону в цьому питанні. Дякую.